У мене є три рішення суду, які зобов'язають пана Трубу почати досудове розслідування проти Портнова. Пан Труба не виконує рішення суду. Перед вами зараз стоїть людина, яка порушує закон і не виконує рішення суду. Тричі суд зобов'язав його почати досудове розслідування проти Портнова. Він не почав. Це особиста відповідальність службової особи, якому загрожує 3 роки відповідальності тюрми. Я принесла повідомлення про злочин. Ваш злочин вам, пане Труба, тому що, на жаль, от така от система, що я про ваш злочин повинна писати повідомлення вам, що ви не виконали закон і тричі не виконали рішення суду і не внесли в єдиний реєстр досудових рішень моєї заяви проти Портнова. Це раз, будь ласка, беріть. Друге. Я принесла ще одне повідомлення про злочин Портнова, а також Богдана. Це нинішня висока посадова особа. Бо ДБР у нас зараз, знаєте, намагається дистанціонуватися від того, щоб насправді розслідувати резонансні злочини. Так от, я принесла повідомлення про злочин Богдана і Портнова. Цей злочин полягає в тому, що 3 мільярди державних коштів завдяки їхній схемі були скеровані в інтересах Міністерства оборони Росії. Це дуже серйозна справа, тому я передаю цей заяву про злочин Портнова і Богдана пану Трубі. Я, чесно кажучи, дуже хочу, щоб він подивився знову такі мені в очі і пообіцяв, як минулий раз, що він порушить справу проти Портнова. А він мені, до речі, минулий раз дивився такі очі і прямо говорив, що якщо до нього буде заява, розслідування проти Портнова, звичайно, буде.